З цього боку ви так само бачите загальну інформацію. Це є загальний банер, який розповідає про наш проект. І на початку 20-го століття нас визначали як українську готову до суверенної держави і про те, що ми з вами українці, що ми окремий народ і маємо своє дуже глибоке коріння. Будь ласка, проведіть речі в салоні вагоні та на платформі станції прохання повідомити працівників межу поїздки.